У мене є мрія заснувати в Луцьку вальдорфську школу. У мене є мрія, щоб у Луцьку з такою швидкістю, як розвиваються салони краси, заходи розваг, розвивалися і з'являлися альтернативні садочки і школи. У мене є мрія, щоб в цих школах люди спілкувалися різними мовами, щоб вони займалися різними мистецтвами. У мене є мрія, щоб батьки нарешті зрозуміли, що школа – це не лише задача і не лише робота вчителів. У мене є мрія, щоб дітки були щасливі, коли вони ходять у садочок, щоб батьки були щасливі, коли їхня дитинка йде в школу. І, звичайно, як і будь-яка мрія, в мене є багато планів. І от ці серпневі, дуже спекотні, надзвичайні дні важливі для Луцька, тому що вперше тут відбувається антропософська робота і вальдорфський семінар. In der Waldorfpädagogik wird eigentlich der Prozess, dass das Kind lernt, als künstlerischer Prozess. In der Waldorfschen Pädagogik schauen wir nicht als Naukau, sondern als Kunst. И учитель – это человек, должен быть человек творческий, он должен быть в душе художником, он должен, глядя на ребенка, увидеть, почувствовать, что ему в этот момент нужно. Принципиально у нас нет экзаменов. То есть экзамен – это такая стрессовая ситуация для ребенка, которая на его здоровье сказывается, на психике и так далее. Вот она совершенно не нужна. Два часа, три раза, три недели преподается математика, и у детей как бы нет шанса улизнуть. То есть они все погружаются в математику на эти два часа, на эти три недели. Потом следующие три недели другой предмет. Дубницкая Мария. Тетрадка по географии, по геометрии. Да, то есть вот как бы вот так подходит человек к геометрии. То есть ребенок сидел, я не знаю, сколько часов над вот этим. И потом это все переходит вот в чертежи, формулы.